чому не вщухають протести в Іраку, Гонконгу та Південній Америці, що сталося на гірськолижному курорті в Австрії, та чим завершилася спроба порятунку слонення у Таїланді. Про це та інше далі у нашому огляді. 18 людей загинули цієї ночі в сутичках з поліцією в Іраку. Загалом лік загиблих від початку акції вже йде на сотні. Серед них і демонстранти, і силовики. Заворушення по всій країні не вщухають від початку тижня. Люди вимагають від влади покласти край безробіттю і корупції. Поліція застосовує сльозогінний газ та бойові кулі. На екстреному засіданні в ніч на неділю уряд ухвалив план реагування на ситуацію в країні. Там прописали допомогу малозабезпеченим із купівлею житла і компенсації родинам загиблих під час протестів. А губернатор Багдада оголосив про відставку. Тисячі людей знову зібралися на акції протесту в Гонконгу. Мітингарі одягли маски, попри заборону закривати обличчя. Поліцію закидали камінням і коктейлями Молотова. У місті зачинені банки, крамниці і ресторани. Півсотні станцій метро не працюють. Заворушення в Гонконгу почалися в червні. Тоді люди вимагали скасування закону про екстрадицію правопорушників до Китаю. Нині ж активісти хочуть відставки керівництва автономії і розслідування жорстких дій поліції. Кілька тисяч людей вийшли на вулиці найбільшого міста в Болівії – Санта-Крус. Протестувальники обурені політикою президента Ево Моралеса. Зокрема, його відмовою оголосити пожежі в амазонських лісах національною катастрофою. Це дозволило б країні залучити міжнародну допомогу. Моралес заявив, що не звертатиметься до партнерів, бо вважає, що це буде втручання у внутрішні справи держави. Вогонь цього літа знищив 12 мільйонів гектарів амазонських джунглів. Десятки осередків палають досі. Неспокійно й в Еквадорі. 400 людей затримано. Акції тривають уже кілька днів. Демонстрації почалися через скасування державних субсидій на паливо, які діяли з 70-х років. В уряді кажуть, реформи необхідні, щоб врятувати економіку країни і залатати дірки в бюджеті. Люди ж обурені надто високими цінами на пальне. Очолює протести спілка працівників сфери транспорту. Обіцяють не йти з вулиць, поки нововведення не скасують. І погрожують загальнонаціональним страйком. Убивство через ревнощі. На гірськолижному курорті Кіцбюель, що в австрійських Альпах, чоловік застрелив 5 людей – свою колишню дівчину, її родину та нового бойфренда. Прийшов до їхнього будинку о 4-й ранку, коли двері відчинив батько екс-подруги, убив його. Потім перестріляв усіх, хто був удома. Зрештою, сам звернувся до поліції і в усьому зізнався. 6 слонів у Таїланді зірвалися у водоспад і загинули, намагаючись врятувати дитинча. Усе сталося в національному парку Хаояй на півдні країни. Коли тварини переходили гірську річку, слонення зісковзнуло з каменю і впало у воду. Дорослі намагалися витягти маля і допомогти одне одному, але самі не змогли втриматися на слизьких скелях. Зі 108 особин вижили лише 2. Їх врятували працівники національного парку. Відома австралійська співачка Сія зізналася, що невиліковно хвора. Про це написала у Твіттері. Лікарі діагностували в неї синдром Еллерса-Данлоса. Це рідкісна недуга, яка передається спадково. Захворювання вражає судини й суглоби. Шкіра стає надчутливою, на ній постійно залишаються синці і шрами. Сія розповіла, страждає від хронічного болю. Тому й захотіла підтримати усіх, хто опинився у подібній ситуації.